Сьогодні рекомендація книги, тому що наближаються свята, і в принципі це найкраща ідея для подарунку. Це книга, яка не відпускає із свого казкового світу. Тому я навіть вирішила з вами поділитися ідеями, які читались мною через книгу. «Перли на сніданок» – це книга, що навчить мріяти, бачити життя по-іншому. Час як персонажа, нездійсненні мрії і невиконані плани – як очікуючі в своєму світі персонажі. А проекти, що теж мають бажання, душу, свій характер і навіть світ. Ця книга показує дві сторони світу – добру та злу. Все чесно, як і в житті. Все так, як у нашому світі. Показує, що навіть в маленьких людей є рішення, і вони часом приходять вже під час кроків і рухів в бік проблеми. Ти йди, і друзі тобі допоможуть, виручать, потішать, врятують. Це лозунг, який читався мною крізь книгу. Тож читайте, дивіться на речі, як Катя Калашнікова. Помічайте дрібниці. Все не дарма. Все так, як є. Як має бути. Тобі варто лише обрати свій шлях та свою компанію. Це була моя думка про книгу. Катя особисто була ілюстратором своєї книги. І всі дрібнички, і оці надихаючі картинки були створені нею власноруч. Це книга для всіх, хто любить казки і дружить із внутрішньою дитиною. Історія про відкладені у довгі шухляди мрії. «Перли на сніданок» – це казка про країну написаних історій, про полонених муз. «Перли на сніданок» – це мандрівка в інший вимір. Вимір невтілених планів, ненаписаних історій, людських страхів. Це казка про життя і таємниці мешканців чарівної комодки. Про світ фантазій, в якому плете підступні наміри Ліна Ло, а маленькій Соні доводиться рятувати історії і себе від темних чар та невідомості. Це книга для доросликів. Потрібно читати казки, наприклад, цю. В кінці книги ви знаходите інформацію про автора, також про інші проекти Каті, такі як лялькотерапія, інтуїтивно-терапевтичний живопис, ти вмієш малювати, арт-коучинг, курс особистих змін, 7 творчих побачень. І, звісно, є інші творіння, це метафоричні карти. І в кінці книги вас очікують відгуки. Яскрава книга, цікава книга. І точно має бути на ваших полицях, у вашому домі та у домі ваших друзів. Подаруйте собі візит у дитинство. Подаруйте казку вашим близьким. До нових зустрічей! З вами була Вєта Базюк і канал Вєта ТВ.